студії фіналістів проєкту «Нові лідери» на ICTV вибув один із учасників. Перший прямий ефір проєкту не минув без політичних баталій. Нових лідерів поділили на дві партії із завданням найефективніше – реформувати країну. Чиї реформи виявилися найслабшими, чому експерти в студії не погодилися із глядачами і хто вибув із проєкту, за новими лідерами спостерігав Володимир Михайлов. Перший прямий ефір нових лідерів на ICTV поділив топ-8 учасників на дві партії – жовтих та синіх із завданням розробити три найнеобхідніші реформи для України. Інтрига полягала в тому, що кожен з чотирьох учасників команди просував свій профільний проєкт, тож один повинен був поступитися своєю ідеєю. І з самого початку в команді жовтих вирували пристрасті. Беремо три теми, внедряємо в нього четверту і все. Я не погоджуюсь з тим, що мою тему ви прив'язуєте як хвостик до питання… Она самая слабая. Серьезно, Максим? Так может быть, судя по вашим вообще фразам, я вообще самый слабый игрок? Я зараз працюю і просто розберу по запчастям. Не кричи, боже, не кричи. Опанувавши себе, жовті зійшлися на реформі управління з децентралізацією, реформі правоохоронних органів та якості продуктів та води. Для нас сьогодні нашим девізом і таким мотивуючим фактором є наш, ви бачите, наш банер, я думаю, його покажуть. Людина – найвища цінність. І всі три реформи, які сьогодні ми будемо пропонувати українському суспільству, вам будемо пропонувати, вони покликані одне важливе виконати – побачити в Україні людину. У партії синіх, навпаки, все було злагоджено та доброзичливо. Кожен з учасників нашої групи, всі були все-таки налаштовані на роботу. Неформальна порядочність. Вот так. Кожен веде там тезу 2-3 хвилини і останавливається, передає другому слово. Коли працюють спеціалісти, робота слажена, продуктивна і ефективна. Без суперечок і пристрастей сині взялися реформувати суди, проводити економічну реформу та не забули про рівні можливості для всіх українців. Ключовим для нас було те, щоб кожна людина в нашій Україні відчувала себе захищеною, кожна відчувала себе заможною і кожна відчувала себе реалізованою. Вражений такою ідилією, ведучий Павло Казарін не зміг приховати і розчарування. Жодна з партій не пропонує мені гречку. І саме тому я навіть я не знаю, кого підтримувати, тому що це всупереч політичним традиціям в нашій країні. Після усіх баталій та оцінок глядачі у студії визначили, сині були переконливіші. Тож усі учасники команди залишаються у проєкті. Рішенням глядацької аудиторії були здивовані експерти, бо вважали, переможуть жовті. Жовті гарно почали. Демонстрація командного духу – це дуже важливо, от саме командності. А от потім, можливо, це і визначили результат. От під час дебатів трошки просіли. І коли от були відповіді запитання, то сині були більш, скажімо так, переконливими. Шляхом опитування команди жовтих Валерія Іонан та Максим Несміянов стали найслабшими у першому прямому ефірі. І вже за смс-голосуванням глядачів стало відомо, Максим Несміянов, який боровся за права споживачів, залишає проєкт. Ребята, не переживайте, все прекрасно, все під контролем. У мене освободилось время, я виїжджаю в регіони, ми наведемо порядок, нічого страшного в цьому немає. Ви знаєте, що я емоціональний, але я ефективний. Володимир Михайлов, «Факти», ICTV.